Місто Київ. Підсумки ракетної атаки. В районі повітряного простору Києву було зафіксовано 10 ракет. Попередньо знищено 9. Інформація уточнюється. На відновлення виробництва електроенергії після ракетних атак знадобиться 2 дні. Про це заявив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону. Було атаковано 3 аеродроми Росії. Крім аеродромів в Енгельсі та Рязані, було також атакована і авіабаза в Дягилєво. У мережі з'явились фото російських Ту-22М3 на аеродромі Дягилєво. Попередньо наліт здійснили 2 невідомі БПЛА. Пошкоджено 2 літаки Ту-95МС та Ту-22М. Є загиблі та поранені. В мережі з'явились кадри звільнення з полону 60 наших захисників та захисниць. У Великій Британії завершився останній у 2022 році етап навчання українських військових, повідомив Генштаб ЗСУ. В Україну йдуть морози до мінус 12. Такі мінуси очікуються найближчі ночі на сході, півночі та в центрі. Про це попередили синоптик Наталя Діденко. Але не засмучитись, це похолодання ненадовго. Незабаром прийде потепління, щоправда з кашею на дорогах та опадами. Ізраїль у відповідь на ракетний обстріл його території атакував цех з виробництва зброї терористичної організації «Хамас» в секторі Гази. На цьому заводі бойовики виробляли більшість своїх ракет. Крім того, ВПС завдали удару по тунелю бойовиків на півдні Гази.